цю дівчинку звуть Галя. Дуже славний портрет, чи не правда? А що ви скажете про цю картинку? Подобається? Нам вона теж сподобалась. І звірятка, і сам лікар Айболіт, і хатинка, де він живе. Нам навіть захотілося познайомитися з автором цих милих картинок, та й вас познайомити. Ця картинка називається «Зоопарк». Тут два мішки борються, а це діти смотрять. Це тут прийшли зі школи, це прийшли з папами, з мамами. Смотреть, як борються два мішки. Наташенька, а коли ти нарисувала цю картинку? Літом. Наташенька, а оцю картинку нарисувала ти? Да. А що ти хотіла на ній нарисувати? Розкажи нам, пожалуйста. Под елком Дед Мороз подарки несет, а тут Снегурочка и дети танцуют вокруг. Наташенька, а кто тебя учит рисовать? Ну, Муспич, наш учитель. Что ты больше всего любишь рисовать? Зверей. Наташенька, скажи по секрету, тебе папа дома помогает рисовать или нет, ты сама рисуешь? Нет, нам учитель не разрешает. Вот мы и познакомились с Наташей Гавриленко. Їй недавно минуло 6 років, і вона дуже зайнята людина. Жарти – стільки справ. Готуватись до вступу в перший клас, читати, писати та ще й малювати. Та стривайте, куди ми, власне, з вами потрапили? Щоправда, Наташа Гавриленко, з якою ми щойно познайомились, тільки не готується стати піонеркою. І Женя Пастухов теж. Ось його роботи. Білий кінь. Новий рік. А от і сам автор. Вірніше, його автопортрет. Бачите, який глибокодумний, серйозний чолов'яга. Чи казати, брати участь у такій виставці – це не жарти. Тут повнісінько дуже вимогливих глядачів. І у кожного, як видно, своя власна думка. Ну, з цими, мабуть, не так вже й страшно, як кажуть люди свої. Та й тут порозумітися можна. Теж свій брат піонер. Але що скажуть дяді й тьоті, які давно вже вийшли з піонерського віку? Тим паче, коли це не просто глядачі, а найсправжнісінькі журі. Цікаво було б послухати, про що вони там радяться, і поглянути, що записують. Але це поки що таємниця, нічого не поробиш. Звичайно, приємно одержати премію, коли не першу, то другу, чи принаймні третю. Там і в преміях щастя, адже так. Тому давайте нас залишимо журі, хай собі радяться, а самі тим часом послухаємо, що розповідає Діна Макарова. Ось малюнки Целар села Липово. На цьому малюнку ви бачите казку «Червона квіточка», яку ви всі, напевно, знаєте. Ось малюнок, на якому Целар зобразила свій двір. Африка. В Африці живуть жирафи, і їх на своєму малюнку намалював Перебаток. Ось малюнок Пащук Олени. На цьому малюнку зображена казка. Яку казку зобразила Олена на своєму малюнку? Колобок. Правильно, це казка «Колобок». На цьому малюнку веселий колобок співає свою улюблену пісню зайчикові. Справжній екскурсовод із дорослого музею, чи не так? Та не будемо надто суворі. Хто ж не прагне у такому віці наслідувати старших? А от тепер багатьом дорослим хотілося б, напевно, стати ось такими. І ось так свіжо і ново, по-своєму, побачити світ. Всі чотири пори року. Будинки і сонце. І своїх друзів. І свою маму, і клас, куди ти ще тільки готуєшся прийти. Яка ж це велика радість уперше в житті взяти в руки таку чарівну коробку або таку. В кожній з них заховано дорогоцінний скарб, 7 кольорів райдуги. Райдуга. Можливо, комусь із вас, дорогі наші хлоп'ята,
Доведеться побачити з кабіни міжпланетного корабля землю, оповиту райдужним сяйвом, таку, якою вперше побачив її з космічних просторів Юрій Гагарін. Не дарма ж мріяти про дальні польоти. Про зустрічі з марсіанами. Ось вони, виявляються, які марсіани. Ви бачите себе відважними мандрівниками. Та як би далеко не занесли вас космічні кораблі, найпалкіша ваша любов завжди належатиме землі, де ви народились і де мати оповіла вам першу казку. Ось вони, перші кроки в чудесний, безмежний край, ім'я якому – мистецтво. Але це тільки перші кроки, а попереду довгий шлях. Адже не так просто досягти такого вміння. Та любов до мистецтва перебирає всякі труднощі. Гляньте, як захоплено трудяться малюки. Це наймолодше покоління учнів художньої студії будинку піонерів Ленінського району міста Києва. Таких піонерських студій в нашій республіці багато. І, напевно, в кожній з них знайдеться чимало таких захоплених праців трудівників. Пам'ятаєте ви розповідь про те, як малий Тарас Шевченко служив козачком у пана Енгельгарда, як змушений був малювати потай уночі, коли блимав огарок свічки. І як одного разу до того захопився роботою, що не помітив, як увійшли хазяї, і як Тараса відшмагали за його пристрасть. Він був тоді не набагато старший за цього юного живописця, який, здається, теж нікого не помічає навкруги. А коли Тарас потрапив до Петербургу, він став ходити потайки в літній сад, щоб малювати статуї. Часи не ті, твори, дерзай. Видумуй, пробуй, вчись. Тобі допоможуть. Тобі допоможуть оволодіти складною майстерністю рисування, щоб твій олівець легко підкорявся руці. І, можливо, твої рисунки ми побачимо на виставці серед кращих робіт. Тобі допоможуть навчитися благородному і захоплюючому мистецтву гравюри. Ти почнеш хоча б з лінолеуму. Сміливо візьмеш різець, ось так. Потім тампон з фарбою. Папір і валик. Можливо, перші твої кроки будуть не дуже впевнені і тверді, але яка ж це радість зняти з форми вологий відбиток портрета Фіделя Кастро. Ти можеш оволодіти складною справою кольорової гравюри. Коли твоя рука зміцніє, ти присвятиш свою гравюру тому, чиє ім'я завжди живе в твоєму серці. Вічно живий Ленін. Його дух полум'яніє в кожному нашому успіху. Вчитися, вчитися, вчитися. Це його заповідь. Вчитися завжди і скрізь. Вчитися у природи, у життя. Ось самий вірний, самий надійний вчитель. Твоя країна, твоя вітчизна, з її небом, з її квітучими садами.
От так іноді доводиться потрапляти на облюбовану позицію. Та що говорити про майбутнє? Ось ескіз гумової іграшки. А ось і готові іграшки. Їх уже випускає за ескізами дітей київська фабрика гумових іграшок. Пластилін. Хто не пробував у дитинстві ліпити з нього веселих звіряток або героїв улюбленої казки? Та подивіться, адже це теж виліплено з пластиліну. Мчить вихорем, летить полями громадянської війни бойова тачанка. Нема сумніву, ви не раз іще почуєте ім'я автора цієї талановитої роботи. А ось і він сам, Анатолій Кущ, з художньої студії Київського будинку піонерів Ленінського району. 3 роки тому він уперше прийшов сюди. І ось одна з його останніх робіт. За владу рад. Можливо, недалекий той час, коли ми побачимо скульптури Толі Куща та його товаришів на площах нових житлових масивів, нових міст країни. Адже багато тих, чиї роботи ви бачите на дитячих виставках, пройдуть велику школу мистецтва, стануть справжніми художниками. Але й для тих, хто присвятить своє життя іншим справам, дитячі захоплення не пройдуть безслідно. Бо мистецтво возвеличує людину, пробуджує в ній добрі почуття. Бо любов до прекрасного – одна з найблагородніших рис людської натури. Давайте же ще раз пройдемо багатолюдними залами виставки, де зібрано понад 2,5 тисячі робіт дітей України. Пройдемо, щоб побачити, чим живуть наші діти, про що вони думають, що пам'ятають. Чому радіють, про що мріють. Адже їх життя, їх думи – це життя і думи всієї нашої батьківщини. Це думи країни, чиї діти кажуть, війни не бути. Наші діти люблять святко і веселощі, але їм не чужий і трагічний пафос. Це не повинно повторитися, кажуть вони. Вони вміють пам'ятати і люблять мріяти. Вони хотіли б побувати на Місяці і на Марсі, і навіть на планеті Біага. І все це в недалекому майбутньому, так назвав свою роботу Валя Хоришко із Запоріжжя. І в нас є всі підстави вірити йому. А Майя Сапега з Києва, здається, і справді вже побувала на Місяці. Так детально вона про нього розповідає. Кінотеатр «Лунатик». Газета «Вечірня Луна». Скорий поїзд. Стоянка таксі. І навіть «Луніверман». Як бачите, наші діти знають ціну гумору. Малюнок названо в класі на перерві. І навіть «Колючій сатирі». Мамина зачіска. Кажуть, ніби мама, побачивши цей малюнок, змінила зачіску. Над цим малюнком теж не завадило б замислитись декому з дорослих.
Ось вони, які наші діти. Веселі, працьовиті. Вони сміливо крокують вперед. До того вже недалекого часу, коли мистецтво буде не професією, а радісною потребою кожної людини. Щасливої вам путі, дорога дітвора!